Привіт, друзі! На сьогоднішньому уроці математики ми поговоримо про масу. Розгорніть, будь ласка, свої підручники на сторінці 106 та прочитайте, що про масу розповідає вивчалько. Усі предмети мають масу. Важчим є той предмет, що має більшу масу. Погляньте на перше завдання, на малюночок. Хто важчий? Півник чи курочка? Правильно, той, хто важчий, опускається вниз і піднімає своєю масою легшого. Цей малюнок – зразок нерівноваги. Півник і курочка важать не однаково, тому одна частинка гойдалки опустилась, а інша частина гойдалки піднялась. Півник має більшу масу, він важчий. Курочка має меншу масу, вона легша. Подивіться на наступний зразочок на сторінці 107. Це зразок рівноваги, адже півник і качка важать однаково. Ми бачимо, що обидві частини гойдалки на одному рівні. Порівняй масу птахів. Міркуй так, як показано у зразках. Хто має більшу масу? Птах індик, він важчий. А качка має меншу масу, вона легша. Це нерівновага. Погляньте на наступний малюнок. Хто має більшу масу? Правильно, качка має більшу масу, вона важча. Курочка має меншу масу, вона легша. Це також нерівновага. Тепер подивіться на наступний малюночок. Хто має більшу масу? Індик, а чи два півники? Індик і два півники мають однакову масу. Це рівновага. І на останньому малюночку. Скажіть, будь ласка, хто має більшу масу? Індик, а чи дві курочки? Індик має більшу масу, він важчий. Курочки мають меншу масу, вони легші. Це нерівновага. А тепер виконаємо друге завдання. Визнач на око або зваж руками, що легше. Погляньте на перший малюнок. Як ви гадаєте, що легше – одна пір'їнка чи подушка? Правильно, пір'їночка легша. Що легше – горнятко з чаєм чи горнятко без чаю? Правильно, легше горнятко без чаю. На наступних малюнках визначте, що легше самостійно. Поки виконуєте це завдання, ставте відео на паузу. Сторінка 108. Розгляньте зразок до третього завдання. Із чого видно, що баняк важить найбільше? Правильно, тому що пружинка, на якій висить наш банячок, розтягнулася найбільше. А що важить найменше? Правильно, найменша маса виделочки, адже пружинка, на якій висить виделка, розтягнулася найменше. Чому написано, що глечик та горнятко важать однаково? Так, тому що їхні пружинки також розтягнулись однаково. Погляньте на наступний малюнок. Що найважче? Бачимо, що на даному малюночку найважчі ножиці, адже пружинка, на якій висять ножиці, розтягнулась найбільше. А найлегша тут – лінієчка. Що важить однаково? Правильно, блокнотик і ручка. Погляньмо на наступний малюночок. Що найважче? Бачимо, що найважча – пірамідка. А найлегше? Так, найлегша труба. Пружинка з трубою розтягнулась найменше. Що має однакову масу, однакову вагу? Правильно, машинка і робот.
Тепер подивіться на четверте завдання. Як працюють ці прилади для зважування? Бачимо терези. Терези мають дві чаші, але не мають циферблату, на якому би ми могли побачити вагу. Для того, щоб визначити вагу, потрібно додатково використовувати гирі. На наступних малюночках ми бачимо ваги. Ними визначати вагу набагато простіше. Для цього достатньо покласти предмет на ваги, і на циферблаті або таблі ми побачимо вагу предмета. Лінка 109, п'яте завдання. Допоможи журавликові визначити, що важче. Пам'ятаємо, що важчий предмет опускається вниз і своєю масою піднімає легший предмет вгору. Що важче, бананчик чи яблуко? Бананчик. Що важче, диня чи апельсин? Диня. Що важче, лимон чи груша? Так, лимон та груша мають однакову масу. Що легше, лимон чи груша? Лимон та груша мають однакову масу. Що легше, помідор чи огірок? Огірочок легший. Що легше, огірок чи перець? Огірок та перець мають однакову масу. Що легше, морквина чи бурячок? Морквина має меншу масу, вона легша. Що легше, ананас чи цвітна капуста? Цвітна капуста. Що легше, кабачок чи кавун? Звичайно, що легший – кабачок. Ви молодці! Дякую вам за старання! І прощаюся з вами. До побачення!